Комп'ютерна гра, що стала близькою до реальності. Ще 8 років тому Plague Inc. була номінована на кращу стратегічну гру 2020 року. Вона являє собою досить реалістичну модель поширення епідемії у світі. Завдання гравця – знищення життя на Землі. А от те, що почалось в реальному світі наприкінці 2019-го, вже аж ніяк не схоже на гру. Китай, провінція Хубей, місто Ухань. Тут вперше зафіксували невідомий вірус, який викликає пневмонію. Та найстрашніше те, що він почав забирати життя. Щодня медики фіксують сотні нових інфікованих. Життя в мегаполісах практично зупиняється. Попри карантинні заходи, стримати коронавірус не вдається. Японія, Іран, Південна Корея, згодом європейські країни – Франція, Італія, Німеччина – фіксують випадки зараження інфекцією. Спочатку виявлення коронавірусу кількість інфікованих перевалила за 82 тисячі. Загинуло понад 2800 людей. Та вже за 2 місяці в Китаї звітують – коронавірус іде на спад. А от в Європі поки рівень інфікованих не знижується. Щоб бути усе озброєні, в Україні також почали вживати заходи, щоб коронавірус не допустити на наші території. Ми запроваджуємо температурний скринінг як один із великого комплексу заходів, які можуть запобігти поширенню на території України збудника коронавірусної інфекції, яка сьогодні поширюється в світі. В той же час хочеться відмітити, що загалом у світі вже впродовж 10 днів спостерігається зниження кількості випадків, що реєструються щодня. І впродовж останніх 5 днів ми бачимо менше 800 випадків, що реєструються. А були такі періоди, що коли реєструвалось по 15 тисяч. Якщо подивитись статистичні дані, то 80% всіх зареєстрованих випадків зареєстровані саме в одній провінції Хубей, 97% випадків зареєстровані в Китайській Народній Республіці. Станом на сьогодні на території України не зафіксовано жодного випадку. Всі служби скоординовано працюють над тим, щоб не допустити потрапляння інфекції на територію України. В Ужгороді медики, митники та прикордонники також обговорювали заходи, які запровадять на держрубежах у зв'язку з поширенням коронавірусу в Італії, де чимало українців перебувають на заробітках і звідки теоретично інфекція може потрапити на Закарпаття. Медики наголошують, алгоритм дій всіх структур у разі визначення інфікованих осіб визначений. Цей алгоритм є чітко розповсюджений у всі заклади охорони здоров'я і також у відповідні служби. Визначена основна лікарня, куди мають госпіталізуватися пацієнти, це обласна клінічна лікарня. Про це ми давали інформацію і в пресу. Головним лікарем була інформація дана Михайлом Амбросійовичем Поліком, мною і також обласним епідеміологом Вікторією Васильівною Тим. Заспокоюють краян і митники. Кажуть, досвід заходів, спрямованих на усунення епідемічної загрози, мають. Маємо певний досвід боротьби з епідеміями. Починали з пташиного грипу і свинячого грипу, коли почали обладнувати в пунктах пропуску ізолятори для хворих. Тому певний досвід ми маємо. Є відповідні приміщення для ізоляції, тимчасової ізоляції осіб, які захворіли під час подорожі. З термометрами у руках зустрічають прикордонники усіх, хто перетинає кордон України на пункті пропуску Тиса. Сарашки ваші прийміть. Руки дайте. Ну це нормально. Ну. І за того, що дає, воно, бачите? Спічки. Температуру вимірюють усім без виключення. Для цього отримали спеціальні безконтактні термометри. Їх роботу приїхав перевірити головний прикордонник країни. Наводимо на людину, натискаємо кнопочку, отримуємо сигнал, бачимо температуру. Будь ласка. Ми зараз орієнтували особовий склад, що якщо 37,5, то це вже точно. Якщо 37,2, то здійсниться доповідь і йде відповідне реагування, созвони з нашими колегами з МОЗу. Алгоритм дій наступний. Виявили хворого, викликають швидку. Людину забирають до лікарні, де проводять тест на коронавірус. Всіх контактних поміщають в ізоляторі на кордоні. Жителів Закарпаття посилення контролю на кордоні не лякає. Ні, ми дивимося телевізор, ми знаємо чого. За цього? Що так перевіряють?
зморщені? Зморщені, все спокійно, нічого. Звичайно, нормально. Звичайно, нормально. Краще контроль буде. Тим часом уряд Італії оголосив надзвичайні заходи для боротьби з поширенням найбільшого спалаху нового коронавірусу у Європі. Перший випадок зараження зафіксували серед українців Італії. Інфекцію діагностували у 26-річної дівчини. Втім, паніки серед населення в італійських містах немає. Про це розповідають тамтешні жителі. В масках не ходять в нас, продукти відносно, ні, звичайна ситуація, просто психологічна паніка в людей, звичайно, є, не більше. Діти зараз поки що не ходять цей тиждень в школи закриті, а так все нормально. Знайомі є, ну, в самому Мілані є, ну, спокійно все, вони якби ведуть своє життя в даний момент. Це залежить від людей, наскільки люди, від кожної людини, це все персонально. Тобто є люди, які відповідно бояться, в паніці, і є люди, які переносяться досить спокійно. Щоб максимально захистити себе від вірусу, потрібно перш за все дотримуватись порад лікарів та не панікувати, адже стрес впливає на імунітет не найкращим чином. Як кажуть психологи, найкраще зосередитись на повсякденних справах та менше дивитися новини. Що краще, як себе краще поводити, щоб не впадати в цей відчай і в такий страх? Найкраще це займатися тими ж своїми такими звичними справами, якими ми займаємося, робота, дім і так далі. Якщо нас хвилює якісь засоби безпеки, ну, можна так собі там купити масочку чи якісь противірусні препарати, порадитися з сімейним лікарем. Така повсякденна рутина – це найкращі ліки від паніки, від таких психічних якихось атак, скажімо, психологічних. Треба встати, готувати сніданок, треба йти на роботу, треба зібрати дитину до школи. Є такі вправи на саморегуляцію, дихання, якісь там східні практики. Для когось це якась своя молитва, хто що любить, скажімо, якому що допомагає. Якісь є психологічні такі прийоми, скажімо, копінг-стратегії, які тебе обезпечують від того зайвого хвилювання і тривожності. А от медики, щоб убезпечити себе від зараження, радять громадянам уникати місць масового скупчення людей, часто мити руки, використовувати дезінфікуючі засоби, провітрювати кімнати. За словами медиків, найчастіше зараження відбувається саме контактним шляхом, а не, як вважає більшість, повітряно-крапельним. Тобто, якщо ви тримаєте дистанцію більше 1 метра із хворою людиною, ризик заразитися від кашлю чи чхання дуже-дуже-дуже низенький, майже він нівелюється. Найчастіше це контактний шлях зараження. Шлях передачі – це повітряно-краплинний, тобто людина хвора виділяє із чханням, з кашлем вірус. Але шлях зараження найчастіше – це контактний. Ми беремо речі, на яких осіли краплинки. Це можуть бути ручки, от хтось витер носа або кашлянув чи чхнув в руку, взявся за ручку. Ми за ним слідом йдемо, двері відкриваємо чи в автобусі беремося за сидіння, відповідно вірус осідає. Щодо захисних масок, то за словами лікарів, вони не настільки ефективні, як дехто звик думати. Варто зрозуміти, що маски не дають достатнього захисту і вони мають низький рівень захисту стосовно заражень. Для чого взагалі маски потрібні? Маски потрібні для осіб, які хворі, оскільки вони запобігають поширенню інфекції. Яка може поширитися з кашлем, з чханням. І вони ефективні для осіб, які хворі, для того, щоб не заразити інших. Але захистити себе маскою – дуже низький рівень захисту. І варто розуміти, що просто носіння маски не дасть ніякого ефекту. Маска більше викликає псевдовідчуття захисту. І ми починаємо нехтувати іншими питаннями особистої гігієни. Тим часом у аптеках захисні маски вже в дефіциті. Не на камеру фармацевти кажуть, їх немає на складах у виробників. А от самі закарпатці не панікують. Медикаменти, засоби гігієни чи продукти тоннами не скуповують. Ні, не панікую. Чого такого страшного? Нема, може, в нас більше звичайного грипу помирають, чим коронавірус. Ні, не переживаю. Тому що вірусів є багато, людина може, летальний ісход може бути будь-від чого. Ми якраз з чоловіком обсуждали, що рік або два тому в Китаї проводили такий міні-експеримент. Ми так цим цікавилися. Такий створювали штучний вірус, і після цього от буквально з'явилася така шуміха, але в цьому є якась правда. Не безпокоюся, тому що знаю, як поводитися. Не треба спілкуватися в общинах, тих, де багато людей, старатися не панікувати, і все буде в нас добре.
Поки в Україні не треба ще маски. Слава Богу, паніки нету. Моє общее мнение, что никто не обращает внимания на количество заболевших простым гриппом. И онкология очень сильно хромает на Украине, что есть у нас глобальные проблемы, чем коронавирус. От простого гриппа сейчас на данный момент на территории Украины заболевших больше, чем от коронавируса, который единичный случай. Має оминути Україну. Досто маємо біди війни. Тим часом медики радять громадянам утриматись від необов'язкових подорожей за кордон, особливо в ті країни, де існує ймовірність заразитись. Ну і, звичайно, дотримуватись основних принципів зниження загального ризику вірусної інфекції.